Порятунок диких каченят. На Львівщині врятували птахів, які застрягли у шлюзі дамби. Як інформують у ДСНС, жителі Трускавця повідомили, що в курортному парку на проспекті Торосевича в шлюз дамби озера глибиною в 3 метри потрапив виводок диких каченят. Маленькі пернаті не могли самостійно вибратися на поверхню. Фахівці місцевого пожежно-рятувального відділення за допомогою штурмової драбини та підручних засобів витягнули неушкоджених пташенят з водяного полону. Рятувальники їх одразу відпустили на волю.